ближче і зручніше для споживачів. З таким гаслом нині вирішило працювати Смілянське водопостачальне підприємство. Нове відділення Обленської служби КП «Водгео» незабаром з'явиться і у мікрорайоні РПЗ у будинку за адресою Філатова, 10. Подібних два пункти вже працює по Смілі, що зручно для жителів різних мікрорайонів. Комунальне підприємство «Водгео» вже відкрило відділення підприємства в центрі міста у приміщенні Ощадбанку. Ну, напевно, вже всі бачили, багато хто вже в ньому був. Нове абсолютно відділення з новим ремонтом, з новими меблями, з новою комп'ютерною технікою. Охорона, сигналізація, відеоспостереження. Залишилося лише тільки плитку тротуарну, хочемо перед відділенням покласти, щоб було все цивільно. Таке саме відділення ми зробили у Шевченково, там, де було колишнє приміщення Ощадбанку за ювілейним. Ну, це приміщення також багато хто, майже всі знають, тому що там був Ощадбанк. Там зроблений ремонт, на сьогоднішній день встановлені нові меблі, закуплена нова комп'ютерна техніка, так само охоронна сигналізація і відеонагляд. Під'єднуємо електроенергію і відкриваємо ще одне відділення. Наступне приміщення, район РПЗ, ми також хочемо там зробити відділення підприємства. Просто там було відділення банку. Все це зводиться до того, що ми платимо чималі кошти Укрпошті за приймання платежів. Ми платимо в районі десь 10-15 тисяч, вони приймають десь там 500-700 тисяч в місяць. Ну, нам це не вигідно, нам краще взяти ще одного касира і обслуговувати людей належним чином. І тим паче там в відділенні буде обслуговування не тільки каси, а і частково абонвідділ, частково технічний відділ. І я думаю, що це буде краще обслуговування наших абонентів. Тому прошу підтримати. А абонентське відділення розширюється? Ви збільшуєте штат? Ні. Дивіться, ми просто хочемо, щоб люди, для зручності людей, вони не ходили, не їздили у Шевченково, через два переїзди там чекали. А люди безпосередньо звертались до наших відділень у центрі, в Шевченково, РПЗ, можливо, пізніше буде на Богдана Хмельницького. Цим не піде збільшення абонентської плати? Ні, не піде. Не піде. Тому просимо підтримати, я думаю, це позитивне рішення на розвиток підприємства і для зручності наших абонентів.